Витрати України на ремонт аеропортів зростуть у 5 разів. У держбюджеті на наступний рік заклали 1 мільярд 70 мільйонів гривень на реконструкцію аеродромних комплексів. Це у 5 разів більше, ніж було передбачено на цей рік, повідомив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Нагадаємо, 18 жовтня депутати Верховної Ради голосували за правки у бюджет на 2020 рік. Тоді до кошторису внесли 1 мільярд гривень на реконструкцію злітної смуги аеропорту Дніпра.